Народний депутат України, представниця всеукраїнського об'єднання «УКРОП» у парламенті Ірина Констанкевич. Пані Ірино, я вас вітаю. Доброго ранку. Отже, черговий парламентський тиждень розпочався із доволі серйозних питань. Це наслідки Чорнобильської катастрофи, це проблема ядерної безпеки і що робити з ядерними відходами. Щоправда, дисципліна у парламенті не дозволила вийти на велику кількість рішень. І з чим ви пов'язуєте таку ситуацію? Я, напевно, теж хотіла би наголосити, що дуже серйозні питання, і, зокрема, питання чорнобильського законодавства, які вчора стояли першим блоком нашого парламентського дня, вони мали би стимулювати народних депутатів і керівників фракції до мобілізації. На жаль, ми цього не бачили, і впродовж дня усе меншою ставала кількість народних обранців, які працювали в залі. Напевно, це свідчить про те, що не було глибокого усвідомлення значення і ваготи і відповідальності, так? у цих проблемах. Власне, а для вас особисто, якщо я не помиляюсь, 32 роки вже минуло з цієї трагедії, наскільки болючою ця тема залишається для України зразка 18-го року? Для мене ця тема є болючою не тільки тому, що це доля багатьох, можна казати, сотні тисяч українців, яких ця трагедія зачепила тоді, в 1986 році, але й тих, хто досі проживає на території, яка віднесена до зон радіоактивного забруднення. І це багато областей України, це і Житомирщина, і Київщина, і Волинь моя, і багато інших. Тому це проблема соціального захисту. Тому, як народний депутат, я маю... повинна мислити в масштабах країни і говорити, що дійсно це дуже важлива тема. А щодо особистого, то я добре пам'ятаю квітень 86-го року, оскільки я була студенткою Київського університету Шевченка, і на моїх очах власне, усе це відбувалося. Я досі пам'ятаю, як ми ходили на пари, як ми переживали, як ми оболівали, що відбувалося в Києві і в країні. І тому я категорична у тому, що ми, по-перше, повинні усе зробити, аби ця трагедія або подібна не повторилася. А по-друге, ми повинні усе зробити для того, щоб ті люди, які уражені отим, тою страшною бідою, що все-таки вони були соціально захищеними. Пані Ірино, через 32 роки, наскільки складно встановити той причинно-наслідковий зв'язок із цією трагедією, сьогоднішніми можливими хворобами і наслідками, і чи всю відповідальність має нести сьогодні держава? Чи варто відновлювати усі ті пільги, які були скасовані протягом цього періоду? З цього приводу є уже талмуди досліджень на предмет того, чому, як і що відбувалося, те, що ви називаєте причинно-наслідковими ланцюгами тієї трагедії. Я не буду на цьому зупинятися, я про інше хочу сказати. Я навіть вчора в залі почула серед інших депутатів розмову про те, про яких чорнобильців ми говоримо, що істинні чорнобильці, вони вже давно відійшли в позасвіти, а тут це, напевно, ті, хто десь там скористався якимись можливостями і отримати посвідчення. Я не погоджуюся з такою позицією. Я вважаю, що це тільки від незнання або небажання зрозуміти цю проблему можуть так коментувати. Насправді дуже багато аспектів, і це пенсійне законодавство чорнобильців, це і ті пільги, які пов'язані із медичним забезпеченням, а уряд Азарова, уряд Яценюка це все ліквідували. І тепер, по суті, наші пенсіонери, наші ліквідатори лишилися на голому такому сухпайку. Тому це дуже прикро. І, до речі, навіть вчора ті законопроекти, які стосувалися чорнобильського законодавства, які виносилися в залу, вони свідчать про те, що наш парламент не розуміє цю проблему як масштабну, як цілісну, як комплексну проблему. Ті законопроекти, які включені були в порядок денний, це лише точково, локальне вирішення якихось дуже невеликих проблем. А насправді треба було говорити про важливі законопроекти, які зареєстровані давно. Тобто законодавча база, вона по суті є, вона не працювала? Вона є, її треба було виносити учора. І не тільки тому, що у нас попереду цей тиждень скорботи за Чорнобилем, а тому, що це треба робити в силу того, що ми розуміємо відповідальність перед цими людьми. Тому законопроекти є, їх потрібно
потрібно було розглядати і вирішувати цю проблему комплексно і цілісно. Одне із ухвалених рішень стосується харчування дітей у школах. Близька вам тема. Чому, власне, було прийнято рішення замінити безоплатне харчування на, так би мовити, монетизацію? Я відразу хочу наголосити, що це тільки в першому читанні ухвалений даний законопроект. Тобто далі можливі суттєві коригування, так? Вони обов'язкові. Якщо в даний законопроект 6230 не будуть внесені суттєві зміни, парламент за нього не проголосує. І я перша буду голосувати червоною кнопкою. І я поясню чому. Справа в тому, що ця проблема харчування дітей, які проживають в зоні радіоактивного забруднення, це проблема, яка гостро постала в останні роки, і її треба розглядати в контексті децентралізації. Через те, що уряд зняв з себе повноваження забезпечити процедуру харчування, як це прописано в законі, а переклав на місцевий рівень. І от виявилося те, що місцева адміністрація не в спромозі провести правильно оці тендерні процедури. Ну, і друга ж проблема це наша... Це фінансово не під силу місцевого громади? Так. І друга проблема – це те, що наше тендерне законодавство теж недосконале. Постійно з'являються якісь порушення, і ці процеси затягуються. От, до прикладу, лише минулого року в одному із районів Волині харчували дітей всього-навсього півтора місяця. От, тому, через оці так, процедури. Так, через оці процедури. Тому проблема є, і вона стосується, якщо говорити цифровими параметрами, це 85 тисяч дітей, які не харчуються. Якщо говорити про кількість областей, це 8 областей України. Якщо говорити про інші аспекти, то дійсно це проблема здоров'я дітей, це проблема соціальна, тому що це законодавство, і багато інших. Отже, що пропонував даний законопроект? Це урядова ініціатива замінити процедуру харчування грошима на продукти. І я відразу скажу, що за той рік, як цей законопроект було зареєстровано, він застарів. І морально, і матеріально, і фінансово. Тому що ті кошти, які передбачені нормами на харчування, вони, це 18-20 гривень, за такі гроші щось придбати, це нереально. Тобто реаліям вони не відповідають, так, ці гарячого видатки. Харчування не буде. Другий аспект – це те, що прописана монетизація, а в законі про Чорнобильському написано «харчування». Отже, гроші будуть, а самої процедури харчування не буде. І тут я якраз хочу наголосити, що дійсно в наших українських селах, на жаль, немає можливості батькам прохарчувати дітей, тому що ні кафе, ні ресторанів, ні барів, ні їдалень, жодних пунктів харчування в сільській місцевості практично немає. Тобто єдина тому, можливість – це все ж таки обід у школі. Діти отримають, якщо батьки отримають ці гроші, то це будуть знову купуватися якесь печиво, якісь чіпси, і діти будуть що голодні. З точки зору здоров'я так, не є також виразками. Корисним. Тому ми наполягаємо на тому, що до другого читання мають бути наші враховані категоричні позиції. По-перше, це все-таки має бути виписана чітка процедура організації харчування. Інакше ми не голосуватиме. І друге, розмір коштів, які виділяються на харчування, має бути істотно збільшений. Я особисто, депутати від народного, від нашого об'єднання УКРОП, теж будуть подавати ці пропозиції. Я думаю, що ми об'єднаємося з іншими депутатами, мажоритарниками саме на цій платформі. Пані Ірино, ну і ще одне питання коротко, якщо можна, хотілося б з вами зачепити. Це, можливо, одне із ключових питань для вашого комітету цього тижня. Мова йде про захист інтелектуальної власності в Україні. От скажіть, той законопроект, який готується вже до другого читання, він в першу чергу потрібен Сполученим Штатам, які вимагають ухвалення цієї норми, чи все ж таки він покращить ситуацію і всередині країни і дозволить нашим авторам отримувати справедливу і адекватну винагороду? Учора комітет розглянув і рекомендував даний законопроект 7466 до другого читання. І, власне, завтра він буде розглядатися у парламентській залі. І, знову ж таки, це буде лакмусовий папірець для депутатів Верховної Ради на усвідомлення того, наскільки нам потрібно сучасне законодавство в захисті авторських прав. На моє глибоке переконання, нам потрібно таке законодавство. Ми відстали і відстали.
відстали істотно, якщо зіставляти із сучасними країнами світу. І аналіз такий зроблений із європейським законодавством, із американським. От, безперечно, ми повинні захистити інтереси вітчизняних авторів. Правда, я скажу, що тут був і певний тиск зовні. Наші зарубіжні партнери навіть поставили дедлайн. Це має бути зроблено в квітні. Інакше має застосуватися певні санкції. Тобто дедлайн – це цей тиждень, так, для ухвалення цієї норми? Тому учора були узгоджені усі компромісні позиції. На комітеті розглянули останні 4 гіперважливі правки, знайшли спільний об'єднуючий варіант, і завтра уже, по суті, достатньо вичищений, відпрацьований варіант законопроекту про інтелектуальну. Є шанс, що рішення буде прийнято, так? Я сподіваюся на те, що ми покажемо розуміння важливості даного законопроекту, захист авторських прав. А це тисячі і тисячі, не лише у пісенному, вокальному жанрі, але й стосується інших галузей нашого суспільного життя. Я вам надзвичайно дякую за те, що так докладно поінформували нас про саме оці пріоритети. Дякую за цей візит. Ну і бажаємо вам плідної роботи, зокрема завтра ухвалення цього рішення. Ірина Констанкевич, народний депутат України, представниця Всеукраїнського об'єднання «УКРОП» у парламенті, була гостею нашого ефіру.